Майже на чверть. До кінця наступного року квитки «Укрзалізниці» можуть здорожчати на 22%. Передбачено, що від березня упродовж 2020 року вартість квитків щомісяця зростатиме на 2%. Загалом заплановано, що з наступного року дохід зросте на 13%, левова частка з яких – це є пасажирські перевезення. Разом з цим «Укрзалізниця» буде підвищувати тарифи на вантажні транспортування. Крім цього, підприємство також планує продавати металобрухт.